і грузини, і в Грузії, і українські грузини щиро підтримували все те, що відбувалося на Майдані. Тебе грузинська кров, але за паспортом ти українець, і ти ладен йти захищати зі зброєю честь України. Я говорю від себе і від всіх грузин, хто тут живе, від основної частини, що якщо вдруг понадобиться, ми обов'язково, якщо буде якась інтервенція, ми завжди станемо рядом за Україну, тому що стільки, скільки нам зробила Україна, в Осетии и в Абхазии это была единственная страна из бывшего СНГ, кто действительно распахнула двери свои и принимала и помогала. Я общался с людьми, когда был в Грузии, с грузинами, которые прошли вот две войны. Как только я сказал про Украину, они говорят, в любое время вы нам скажите, абсолютно не за деньги. Ми грубо говоря, там в течение суток двоє приїдемо і станемо рядом. Ти навіть був у військкоматі, незважаючи на те, що повістку до військкомата ти не отримував. Звісно, я поїхав на наступний же день сразу в воєнкомат Печерський. Отметился, сказал, что я здесь, оставил все номера, потому что я считаю, это долг и обязанность любого нормального мужчины. Твоя дружина кримчанка. У Ані, я впевнена, залишилися родичі, знайомі у Криму. А що, можливо, на референдумі голосували за приєднання до Росії? Кримчани, чого таїть, гріха завжди були більш проросійські, но даже дуже багато кримчани, коли побачили, що відбувається фактично, захват, якщо був спокійний референдум, свободно, то просто йде воєнна агресія. Конечно, очень многие стали против. Украина, Крым, все регионы – это как семья. То есть бывает, ругаются, все, но зачем со стороны лезть? Ти колекціонуєш зброю. В тебе величезна колекція. Ти не думав, що зараз зброю вдома зберігати небезпечно? Вона якби зареєстрована, повинна бути вдома. Ну, ви знаєте, дай Бог, що не дійде до такого, що по квартирам. Ну, якщо, звісно, буде комендантський час, прийдеться здати. Це зрозуміло. Но навіть якщо меч пригодиться вам один раз всього в житті, його стоїть носити всю життя з собою. Ти вмієш стріляти з усіх типів зброї, які в тебе є? Я вмію стріляти, но як ти себе почуваєш? Одно діло, коли ти привык в тире, знаешь, там сел, там сигаретку покурил, знаешь, там хорошая погода, там сок попил, выстрелил. Да, ты хороший, ну просто я считаю, что мужчина должен реально признавать вещи, потому что если ты хороший стрелок и спортсмен здесь, не факт, что ты сможешь быть им на передовой.